Пісня називається... Ой, тьфу. Назва цієї пісні... Пісня називається «Теж можна». Ладно, називається «Пісня тільки ти». Вот. Я её посвятил девушке, которая мне нравится, может, нравилась. Вот. И... Так ты якось визначишься. Ну, не, я думаю, нравится до сих пор. Ага. А мы зрозуміємо, ну, розвиток події з цієї пісні, там сюжет про що? Звісно ж. Пісня про любовь, конечно же. И в этой песне я объясняю свои чувства, то, что я чувствовал на данный момент, в общем, как и каждый автор песни. Вот. И я думаю, в скором времени она выйдет. Це прекрасно, я теж на це сподіваюся. Хочу також, щоб ти висловлював у своїх піснях свої почуття не просто як автор пісні, а як людина. Це дуже важливо. Бери приклад із Серьоги. Ой, це було круто, чесне слово. Дякую тобі, Микито. Я сподіваюся також на твої великі перемоги. Ми пишаємось тобою тим, що ти є у нас в X-Factor. І я думаю, що ми задоволені всі разом прийдемо на твої концерти. Дякую тобі. Спасибо вам большое. Це був Микита Ломакін. Дякую.